Поїхали на схід. 8 бійців спецпідрозділу «Сокіл» управління боротьби з організованою злочинністю вирушили на ротацію в Донецьку та Луганську області. Впродовж 30 днів чоловіки на звільнених територіях шукатимуть та знешкоджуватимуть терористів. Перед від'їздом кожен із спецпризначенців отримав індивідуальну натівську аптечку, а також обереги, які для них зробили діти. Можна сказати, відсотків 50 особового складу УБОЗу Львівщини, оперативного складу, вже прийшли службу в зоні АТО. Ці обереги робив 5 клас, і вони робили обереги в виді ангела і браслетики, з українським прапором. Перша група силовиків була на сході 2 місяці, наступні змінювались раз на місяць.